Ультрамарафон вдячності стартував 11 серпня у Києві у День Незалежності України. Його планують завершити у Варшаві. Таку мету перед собою поставив рятувальник з Києва Володимир Сковородка. В середньому пробігаємо 61 кілометр, але в нас є точки зупинки. Ми пробігаємо 54 сьогодні буде. Вчора було 60, позавчора було 70. І будуть такі дні, коли треба буде пробігти теж 70-75 кілометрів. Сьогоднішній день ультрамарафону вдячності стартував поблизу Корця і проліг через усе Рівне. До організаторів забігу приєдналися рівненські бігуни, в тому числі і рятувальники місцевої держслужби з надзвичайних ситуацій. Я, якби, в принципі, тренована людина, мені все одно було важко встигнути за ним, тому що в нього шалений темп. Він просто, я скажу, машина, він біжить з такою швидкістю, що нам тут декілька кілометрів навіть важко за ним постигати. Ми просто дивуємося з того, наскільки він крутий, сильний і мотивує робити ще більше і більше. Марафон «Київ-Варшава», за словами організаторів, є способом подякувати польському народу за допомогу, надану Україні за час повномасштабного вторгнення Росії. Додаткова мета – зібрати 2 мільйони гривень на сучасне спорядження для рятувальників. Впродовж забігу на сайті ультрамарафону вдячності можна буде зробити відповідний донат. Ми хочемо купити ці підводні дрони, підводні мінешукачі, щоб наші рятувальники, водолази почистили водойми і все було гаразд. Ти можеш зайти на сайт, да, вибрати собі дистанцію і задонатити, і віртуально долучитися до цієї події. Плануємо зібрати 2 мільйони гривень на сучасне обладнання для того, щоб почистити водойми України від вибухонебезпечних предметів, тому що спостерігав, що там дуже багато такого післявоєнного лахміття, яке може нашкодити нашим дітям, нашим українцям. Нагадаємо, 3 роки тому Володимир Сковородка вже пробігав через Рівне у рамках 10-денного 500-кілометрового марафону з Ковеля до Києва. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.